З нагоди відзначення Міжнародного дня інвалідів обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді традиційно проводиться фестиваль творчості «Горить світ» для обдарованої молоді з функціональними обмеженнями. Цьогоріч він проходив у обласній філармонії. На святковому концерті побували і наші журналісти. До участі у фестивалі «Горить світ» щорічно запрошують 40 молодих осіб з функціональними обмеженнями віком від 18 до 35 років, де кожен із них може продемонструвати свій талант. Сьогодні ми зустрічаємося і студенти вже в нас є, діти, які поступили у вузи і здобувають освіту вищу, і з технікумів студенти, і інші навчальні заклади представляють вони для того, щоб показати, що людина з особливими потребами, вона не тільки проживає в чотирьох стінах, в хаті. Допомагають людям із функціональними обмеженнями волонтери. Тарас розповідає, волонтерська робота йому подобається. І ми проводимо досить таку потужну діяльність, відвідуємо різні заклади, проводимо різні акції. Також проводимо дуже багато різних фестивалів та заходів. Кожен із учасників на фестивалі демонстрував свої творчі таланти. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію? Яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Та учасників фестивалю чекала цікава концертна програма. Ольга Грисів, Ігор Попик, новини телеканал Раї.